от малюки з Миколаївського обласного будинку дитини незабаром матимуть змогу переглядати улюблені мультфільми на новеньких 32-дюймових телевізорах. Забезпечити дитячий будинок технікою допомогла громадська організація «Фонд сталого розвитку Миколаєва». Сьогоднішня зустріч – репетиція святкування Дня Святого Миколая. Фонд функціонує відносно недовго – із серпня цього року. Однак вже встиг про себе заявити. Організація має досить широкий спектр діяльності. В тому числі і передавали в школи різну апаратуру, в частності музикальну школу, в школу номер 1 імені Ольжича, передавали дітям ранці, канцелярські товари к 1 сентября і займалися організацією різних мероприятий, наприклад, участвували в організації Дня міста Миколаєва. Керівництво будинку дитини доводиться часто звертатися по допомогу до благодійних організацій або просто небайдужих задля забезпечення діток усім необхідним. Можемо розвиватися, можемо обеспечувати дітям і комфортні умови, і ігрушки, і пособі. І велике спасибо цьому фонду, який теж відкликнувся на нашу просьбу о техніці. Приглашаю вообще всех неравнодушных людей, которые готовы прийти, посмотреть, как мы живем, ну и поучаствовать в нашем развитии. Участь у заході взяла и депутат Миколаївської міської ради Світлана Таранова. Я хочу попросить у вас, давайте сделаем детям праздник, давайте сделаем детям праздник Святого Николая, не только этим детям, а всем детям, у которых нет родителей. Просто хочется, чтобы у детей появилась семья. Завдяки діяльності подібних організацій школи та дитячі будинки можуть бути забезпечені необхідним устаткуванням. Тепер дітки із будинку дитини матимуть змогу переглядати улюблені мультфільми та різноманітні пізнавальні телепередачі, що сприятиме їх усебічному розвитку. Окрім вручення подарунків, гості також вирішили ознайомитися із загальною роботою установи, зокрема з умовами утримання дітей, медичними, господарськими, освітніми потребами та пообіцяли допомагати і надалі. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.